Україні необхідно 5 реформ для світлого економічного майбутнього. Про це заявив Володимир Гройсман в ході другого українського форуму бізнесу. Перш за все, потрібно зробити справедливу пенсійну систему. По-друге, чітко визначити об'єкти та правила приватизації. Гострим залишаються також питання й обігу земель, охорони здоров'я та освіти. Тому прем'єр-міністр зауважив, що уряд готовий до змін та співпраці. Подивіться, скільки у нас було можливості відновити економічне зростання, скільки у нас було можливості провести необхідні структурні реформи. Цього не робилось, проблеми загострені, проблеми були спровоковані в тому числі і в політичному середовищі. А хто від цього страждав? Страждав бізнес, який потерпав від корупції і тиску, страждали люди, які не могли отримувати можливості для власного життя. Тому вважаю і переконаний в тому, що у нас з вами є абсолютно сьогодні всі підстави об'єднати зусилля, і уряд фактично готовий до продовження необхідних змін. Окрім того, в Україні негайно повинна вирішитися ситуація з кваліфікованими кадрами на ринку праці. Оскільки наразі є багато охочих інвестувати в нові проекти держави, однак через непідготовленість робітників до інноваційних підходів співпраці, багато ідей залишається на стадії обговорення. Нас дуже турбує те, що в Україні втрачається трудовий кваліфікований персонал. Приходять інвестори, вони вже не можуть реалізувати проєкт, бо відсутня кваліфікована робоча сила. І, безумовно, малий середній бізнес, як джерело не тільки робочих місць, але і потужного середнього класу, який визначає платоспроможність внутрішнього ринку. Для уникнення краху української економіки представники держави та бізнесу повинні об'єднатися та разом провести реформи і вирішити питання, які зараз гальмують розвиток вітчизняної економіки. Якщо поставлені цілі на форумі будуть досягнені в найближчі роки, то вже у 2030 році Україна стане високорозвиненою країною.